Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Вітаємо, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Рівно за тиждень, 8 червня, у Києві, на території Експоцентру України ВДНХ, розпочне свою роботу міжнародна агропромислова виставка «Агро-2021». І ми, як завжди, підготували для вас дещо цікавеньке. Зокрема, ми презентуємо вашій увазі добре відомі оновлені сівалку зернову СРЗ-5.4, а також сівалку прямого посіву СІЧ-3.6. Яких саме, на вашу думку, якісних змін зазнали ці агрегати, ви можете спробувати вгадати і написати у коментарях під цим відео. А той, хто першим напише правильну відповідь безпосередньо на виставці, отримає від представників заводу пам'ятні призи і подарунки. Експозиція заводу «Ремсинтез» традиційно знаходитиметься на розі 7 і 3 павільйонів. Тож чекатимемо на вас з 8 по 11 червня і до зустрічі на нашому стенді. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.